урон і якихось своїх цілей все ж таки досягти. Отак. Рекомендую вам зараз поїхати в редакції і працювати в редакціях. Тому що можливе, ще раз підкреслюю, точкове десантування, зараз йдуть потужні бої в Гостомелі, і можлива спроба проникнути в урядовий квартал. Я ж сказав, одна з цілей – це прибрати вище керівництво країни. Да. Я хочу вам пояснити, це ж таке психологія війни, коротко. Вони хочуть досягти, поки що люди знаходяться в шоці, в тому числі люди росіяни, які все ж таки якусь інформацію отримують, вони хочуть спробувати досягти максимального ефекту від своєї ініціативи. Тому вони будуть максимально відтягувати будь-які можливості переговорів. Це психологія війни. Вони хочуть спричинити нам максимальний урон. Ні, вони не будуть виходити, ще раз підкреслюю. Ми, президент Зеленський про це вже казав неодноразово, у нас були спроби вийти на будь-які перемовини з точки зору, щоб вони пояснили, до чого ця ескалація, до чого ці провокації, якщо з нашого боку нема жодних не було. Ви ж розумієте, от зараз, я думаю, і світ зараз бачить ключове. Всі розмови про те, що ми там щось обстрілювали, да, що ми там ВСУ заходило на якісь території, там додаткові Луганської, Донецької області, не мають під собою ніякої підстави. Тому що вся інфраструктура, в 3.40 почалися перші обстріли нашої території, в 3.40 ранку. В 5 виступив Путін, тобто вони раніше навіть почали це. То безумовно, зараз все очевидно, хто є ініціатором, що відбувається і чому Росія не піде на жодні переговори, поки вона не досягне хоч якихось проміжних результатів. Пані Ірино, ви хочете пару слів сказати? Будь ласка. Я хотіла додати, шановні колеги, доброго дня по гуманітарних питаннях, які на сьогодні турбують наше суспільство. Так, це гуманітарні коридори, так звані зелені коридори, які просять керівники ВЦА Луганської та Донецької областей і, на жаль, на зараз не отримують. Ми постійно, як сторона, звертаємось до міжнародних партнерів, до ОБСЄ, до всіх міжнародних майданчиків, щоб вплинули на Росію з тим, аби дати вивести наших дітей, особливо дітей-сиріт, ДБСТ, прийомні сім'ї, тобто діти, позбавлені батьківського піклування. Ми розуміємо, що це війна, ми знаємо, але діти і жінки мають мати можливість покинути населені пункти, які знаходяться під нищівним вогнем. Ми зараз з паном Михайлом мали онлайн зустріч з низкою російських журналістів, які запитували, на що готова піти наша держава, якими є наші емоції, що ми при цьому відчуваємо. І я хочу ще раз сказати, щоб всі знали, ми тут, влада тут, президент на місці, уряд на місці, парламент на місці. Але ми хочемо сказати нашим ворогам Російської Федерації, попри всі політичні причини, попри всі ідеологічні причини, право, гуманітарне міжнародне право і міжнародні конвенції залишаються єдиним можливим інструментом врегулювання. Перед тим, як говорити про те, якими є політичні так вимоги, ми маємо допустити до гуманітарних коридорів жінок і дітей, людей з інвалідністю, маломобільних, і евакуація має бути проведена. На сьогодні їх обстрілюють. Тому, ще раз кажу, усю повноту відповідальності несе безпосередньо Російська Федерація. Те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, це її мета – нагнітати фейки, постійні інформаційні вкиди, сіяти страх і паніку з метою, аби уряд покинув урядовий квартал, аби уряд виїхав і був евакуйований в безпечне місце. Як ви бачите, ми всі тут, прем'єр тут, міністри тут, ніхто нікуди не поїде. Якщо це ваша мета, нешановні з Російської Федерації, пам'ятайте, ми будемо тут до кінця з нашим народом. І ми точно переможемо, ми це знаємо, бо за нами правда, ми на своїй землі. Дякую.
зараз.